Особисті речі полеглих воїнів, фотографії з передової – усе це експонати виставки «Сталеві титани Бахмута», яка відсьогодні діє в Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Коли ми побачили фотографії спочатку і подивилися, що вони незвичайні, ці фотографії, і вирішили, що треба зібрати їх. Це було дуже важко, тому що дуже важко говорити із мамою, із дружиною, яка нещодавно поховала чоловіка, і просити: передайте матеріали. Нацгвардієць Олег Грама був командиром бойової групи окремого загону спецпризначення «Омега». На фронті воював з 2014-го. У лютому цього року загинув, відбиваючи наступ окупантів під Бахмутом. На відкритті виставки присутні дружина та донька героя. Сім'я подарувала музею частину його особистих речей. Загинув він як старший лейтенант, але йому дали посмертну капітану. Я хочу, щоб про таких, як мій чоловік, знали всі. І щоб вони цінували, пам'ятали, якою ціною нам дається зараз спокійне життя. Фотографії, що представлені на виставці, музейники отримали від офіцерів прес-служб Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Потрібно було отримати дозвіл. Ми його отримали, ми переконали, що для музею. І до нас почали потім надходити фотографії дуже багато від різних підрозділів. Коли от чуєш, ідуть бої на Бахмуті, продовжили ще на кілька кілометрів, захопили ціною життя. А хто вони? А треба ж на них глянути. Бої за контроль над Бахмутом військові експерти вже назвали найкривавішою битвою піхоти з часів Другої світової війни. Щодня лінія зіткнення змінюється. Наші солдати не лише мужньо тримають оборону, а й намагаються йти вперед. Фортеця Бахмут – це не стіни, які оточують його. Це той бойовий дух, який є в серцях, і та зброя, яка до кров'яних мозолей стирає руки наших захисників. На виставці в Національному музеї історії України у Другій світовій війні можна, зокрема, побачити онлайн-карту, де відображено поточну ситуацію боїв за українські землі. А ще трофейну зброю, як символ того, що наші бійці щодня продовжують нищити російських окупантів та їхні загарбницькі плани. Євген Онопрієнко, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».